Хустки кінця 19-го, початку 20-го століття з льону, бавовни, вовни та шовку, оздоблені тканими та вибіченими візерунками, можна побачити в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Там вперше представили виставку хусткових виробів як самобутніх творів мистецтва. Детальніше розповість Аліна Околот. За уявленнями українок, хустина – берегиня вроди. Предмет, який поряд з обрядовими рушниками виконував важливу роль в житті української родини. Сьогодні хусткові вироби є своєрідними творами мистецтва, тож пропоную ближче ознайомитися з ними. На виставці представлені хустки як домашнього, так і фабричного виробництва. Вона заснована на колекції саме нашого музею, тобто тут представлені тільки експонати з колекції нашого музею, більшість яких раніше не експонувалися взагалі. І ми хочемо звернути увагу на те, що цього разу ми експонуємо хустку не як елемент традиційного вбрання зазвичай, а спробуємо подивитися на нього як на витвір, як на живописне полотно, як на самобутній витвір мистецтва. Частина хусток має візерунки, взяті з репродукції Катерини Білокур. На інших представлені роботи українських художників, які працювали на текстильних підприємствах України 20-го століття – Олександра Пащенка, Павлини Вовченко та Зої Вишневської. Я просто в захваті від неї через те, що це такі скарби, які ми от просто не бачимо постійно. Тому от зробили таку виставку, а вона енергетично настільки позитивна. От просто, знаєте, вона піднімає настрій. Органічно доповнює та ілюструє розповідь про українську хустку також відеоряд з репродукції жіночих портретів українських художників 18-20 століть. Аліна Околот, Влад Закрасняний. Новини «Правда» тут.